Що у вас за підрозділ? Тот же, що у вас. Такой, такой же. Як у нього називаємо? Ви знаєте, балаклави заборонені? Добрий день. Скажіть, будь ласка, а що це за люди у балаклавах? В спецформі. Що це за підрозділ? Скажіть, будь ласка, за коментарями, там наш керівник, він все пояснює. Фамілія керівника, скажіть, будь ласка. Полунчук Віктор Володимирович. Полунчук, це він керує цією організацією? Може, для охорони громадського порядку, він є працівником. А що це за люди? Не, форма опознавательних знаків немає. Перевірте, що це за люди? Перевірте, що ви тут стоїте? Перевіряли, це нормальні люди? Ви перевіряли їх? Це будь ласка. Особисто я ні, мої колеги перевіряли. А ви можете перевірити? Вас люди просять. Їх перевіряли вже. Я вам пояснюю, підійдіть, вам нададуть коментарі офіційно і пояснюють, що за люди. Дякую. Скажіть, будь ласка, що тут відбувається? Я зараз перевіряю документи. Перевіряєте документи. А можете уточнити, що це за підрозділ? Тому що люди в балаклавах ходять, ніяких опізнавальних знаків немає. Ось директор ТОВ «Козак». Оце директор ТОВ «Козак»? А що це нарядний він такий? Ні, ви дайте відповідь на це питання. Що це відбувається тут? Що відбувається? Люди б'ються, так я давайте піду зараз. Давайте я в сторону скажете, біду, чи хай люди що ви не знаєте, що я людей... Я документи перевірив. Які питання? Перевірили. Девушку снимать.